Приділити максимальну увагу виборчому процесу закликав правоохоронців генпрокурор. У столиці Юрій Луценко зібрав нараду керівників СБУ, Нацполіції та міграційної служби. Він зазначив, що наразі робота силовиків має бути злагоджена та спрямована на запобігання виборчій корупції. А міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який теж був на зустрічі, запевнив, усі правопорушення, що зафіксують під час виборчого процесу, оприлюднять. Міністерство внутрішніх справ не буде втручатися в виборчий процес з точки зору переваги відносно когось із 44 кандидатів. Кожен з них, вне залежності від правовласності і опозиційності, буде мати відповідну чітку позицію зі сторони МВС. Законність і ще раз законність. Український народ повинен бути в курсі всіх подій, щоб жоден з кандидатів не мав спокуси зайняти найвищу посаду в державі через підкуп та порушення. Органи прокуратури будуть повністю підтримати в цих діях поліцію. Проте звертаю увагу, що закон передбачає відповідальність працівників правоохоронного органу за незаконні дії щодо учасників виборчого процесу. Тому ще раз рекомендую перед кожною такою дією поспілкуватися із прокурором і знайти законну площину, щоб не підставляти своїх підлеглих. Межі законної площини і для правоохоронців, і для учасників перегонів, і для громадян окреслив генпрокурор під час наради. Особливо Юрій Луценко наголосив на 5 пунктах. Послухайте. Розповсюдження агітаційних матеріалів без відомостей про друкарню, наклад та замовника є незаконним. У разі виявлення правопорушення поліція повинна виписати адмінштраф на місці. Якщо агітатор одразу припинив діяльність, правоохоронці не мають права його затримувати. Для встановлення агітаційних наметів дозвіл не потрібен. До органів місцевого самоврядування подається лише відповідна заява. Отримання коштів органами влади за агітаційні намети законом не передбачено, тож поліція не має права вимагати дозволи. Гроші, продукти, подарунки – все це підкуп, окрім сувенірів з партійною символікою. У разі виявлення підкупу голосів поліція може затримати правопорушника. Поліція має право заходити до будь-якого закритого приміщення, окрім приміщень народних депутатів. В останньому випадку потрібне рішення Верховної Ради. Точні виборчі списки в день голосування міграційна служба передасть на місця правоохоронцям, аби завадити голосуванню за людей, які перебувають за межами країни.